Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами дуже вдалим та бюджетним рецептом шоколадних кексів на кефірі. Цей рецепт зі мною вже давно і, мабуть, ним я користуюся найчастіше, адже це саме той варіант, коли потрібно швидко, просто і бюджетно приготувати щось солоденьке до чаю. І якщо ви теж шукаєте саме такий варіант десерту, це відео для вас. Готуємо. В глибоку тарілку вливаємо 200 мл кефіру, жирність будь-яка, в мене 2,5%. Кефір можна використовувати холодний, на результат це не впливає. Сюди ж вливаємо 50 мл рослинної олії без запаху. Олію можна замінити на розтоплене вершкове масло. Також додаємо сюди одне яйце і всипаємо 150 г цукру. Для аромату додаємо чайну ложку ванільного цукру і дрібку солі для балансу смаку. Зараз все змішаємо вінчиком до поєднання. В цьому рецепті міксер не знадобиться, і саме тому тісто готується за лічені хвилини. Тепер додаємо сухі інгредієнти. Борошно і какао обов'язково необхідно просіяти. Тому на сито висипаємо 170 г борошна, 10 г розпушувача та 30 г какао-порошку. Таким чином ми насичуємо борошно киснем та позбавляємося від грудочок, особливо в какао. Знову все змішаємо вінчиком до однорідної маси. І як тільки ви побачите гладеньке тісто без грудочок, все готово. По консистенції воно виходить доволі рідким і вільно стікає з вінчика. В якості додатку можна взяти плитку шоколаду 80 грамів, або краще таку саму кількість термостабільних шоколадних крапель. Тоді вони, на відміну від шоколаду, триматимуть форму і не розтануть в тісті. Шоколад рекомендую використовувати чорний від 55% какао для більш насиченого смаку. Подрібнюємо шоколад на невеликі кубики. Частину більших шматочків можна відкласти, щоб викласти його зверху на кекси, але це не обов'язково. Решту подрібненого шоколаду викладаємо в тарілку і змішаємо з половиною столової ложки борошна. Таким чином шоколад не осяде на дно форми і рівномірно розподілиться по тісту. Тепер додаємо шоколад до тіста. Далі, за бажанням, для аромату можемо додати в тісто ще цедру одного лимона чи апельсина. Пам'ятаємо, що нам потрібен лише верхній жовтий шар, білий не чіпаємо, бо буде гірчити. Тепер востаннє все перемішуємо до об'єднання і отримуємо ось таке шоколадне тісто. Далі підготуємо форми для кексів. Можна брати як металеві, так і силіконові. Я їх нічим не змащувала, але якщо у вас металеві форми, тоді рекомендую змастити їх олією чи вершковим маслом, або використовувати паперові вкладиші для кексів. Заповнюємо форми за допомогою 2 ложок або ложечкою для морозива на 1/3, щоб кексам залишалось місце для підйому. Зверху не потрібно тісто розрівнювати, воно доволі рідке і при випіканні верхівка розрівняється. На таку кількість тіста стандартних форм для кексів знадобиться приблизно 15 штук. В мене вийшло 16. До речі, замість шоколаду в тісто можете брати будь-які ягоди, краще заморожені, але також їх попередньо змішайте з борошном. Зверху викладаю шматочки шоколаду, які я залишала. В духовці він розтане і у кексів буде смачна шоколадна верхівка. Якщо використовуєте шоколадні краплі, то вони так і залишаться цілими і буде ще гарніше. Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці, режим верх-низ 20-25 хвилин. Кекси готові. В моїй духовці вони стабільно випікаються 25 хвилин. По центру перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має виходити без налипшого сирого тіста. Тепер залишаємо кекси охолоджуватись у формах хоча б до кімнатної температури, приблизно на хвилин 30. Особливо, якщо форми у вас силіконові, адже кекси надзвичайно ніжні і є ризик їх пошкодити під час виймання.
Цей рецепт для мене справжня знахідка, особливо коли потрібно швидко та без зайвої метушні приготувати щось солоденьке для дітей чи несподіваних гостей. Кекси виходять пухкими та пористими, з насичено шоколадним та яскравим смаком. І ніхто навіть не здогадається, що вони готуються так просто, без міксера та з доволі бюджетних продуктів. Діти такі кекси просто обожнюють, перевірено роками. І навіть якщо ви не дуже товаришуєте з випічкою, спробуйте їх приготувати. Вони вийдуть 100% у всіх. А ваші вподобайки та коментарі під цим відео будуть для мене найкращою підтримкою. Готуйте з душею та любов'ю, і всі ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!